OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-лейтенант Валерій Залужний узяв участь у засіданні військового комітету НАТО на рівні начальників генеральних штабів країн Альянсу. Про це «Європейській правді» повідомили в прес-службі Збройних сил України. Залужний під час свого виступу ознайомив учасників з поточною безпековою ситуацією навколо кордонів України, на тимчасово окупованих територіях та в районі проведення операції об'єднаних сил. Росія не змирила з європейським вибором українського народу і продовжує агресію проти нас та нарощує свою військову присутність навколо нашого кордону. Загроза нового етапу збройної агресії Росії поряд з її ультиматумом Заходу вимагають комплексної та консолідованої відповіді, що ґрунтується на непорушних цінностях демократичного світу, сказав Залужний. Він також висловив впевненість, що Збройні сили України стануть гідною і ефективною бойовою складовою союзних військ НАТО. Під час розмови з головою військового комітету НАТО адміралом Робом Бауером Залужний обговорив питання практичної реалізації Україною статусу партнера НАТО із розширеними можливостями та продовження взаємовигідного військового співробітництва. Нагадаємо, держави НАТО на засіданні 12 січня в Брюсселі відмовили Ерефії у задоволенні її дурнуватих вимог, які стосуються нерозширення НАТО та присутності військ блоку на його східному флангу. Росія веде підготовку, щоб за потреби сфабрикувати привід для нового вторгнення в Україну. Про це заявила речниця Білого дому Джен Псакі. Ця стратегія не нова, заявила вона. Теж саме Кремль робив і перед вторгненням 2014-го. Які саме приховані операції у розробці, вона детально описала на брифінгу у Білому домі. У нас є інформація, яка вказує на те, що Росія вже розмістила групу оперативників, аби провести операцію під чужим прапором на сході України. Оперативники пройшли тренування, аби вести бойові дії в міських умовах і використовувати вибухові пристрої для здійснення диверсій проти власних проксі-сил Росії. Наша інформація також вказує на те, що російські агенти впливу вже починають фабрикувати українські провокації у державних і соцмедіа, щоб виправдати російське втручання і посіяти розбрат в Україні. Попри такі підготовчі дії, наголосила Псакі, Вашингтон досі не знає, чи Кремль таки піде на нове вторгнення. Нині зарано говорити, чи може кібератака на урядові сайти в Україні бути теж частиною підготовчих операцій в Росії, заявив речник Пентагону Джон Кірбі. У Білому домі і Міністерстві оборони США кібератакою стурбовані і готові надати Україні усю необхідну підтримку. Детально про реакцію Вашингтона поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру з капітолійського пагорбу. Остапе, вітаю. Вітаю. У коментарі «Голосу Америки» секретар РНБО України Олексій Данілов заявив, що за цією кібератакою може стояти лише одна країна, і це Росія. Чи погоджується із такими оцінками у Вашингтоні? Так, Юля, трошки нагадаю, вночі сьогодні відбулася атака на урядові сайти, сайт МЗС, Кабміну, інших міністерств не працювали. І я зараз перевірю перед ефіром, зараз вже більшість цих сайтів відновили, однак у Вашингтоні насправді цікава реакція, це було першим питанням, про що спитали Джен Псакі, речницю Білого дому, на брифінгу сьогодні. І вона сказала, що наразі не може стверджувати, чи хто стоїть за цією атакою. Так само це питання піднімали на брифінгу в Пентагоні. Насправді повідомлення доволі скоординовані. Адміністрація Сполучених Штатів не знає, чи стоїть за цією атакою Росія і чи може це бути частиною ширшої операції, про яку ти згадала раніше. Однак кажуть, що перебувають у тісному контакті з українською стороною і будуть надавати будь-яку необхідну допомогу. Зрештою, давай послухаємо, що кажуть в адміністрації з цього приводу. США, наші союзники і партнери стурбовані кібератакою, і президента поінформували з цього приводу. Ми на зв'язку з українцями і запропонували нашу підтримку Україні, яка розслідує вплив та відновлюється після інциденту. Очевидно, ми зробимо необхідні кроки, щоб захистити наших союзників, підтримати наших партнерів та український народ. Але наразі ми все ще оцінюємо ситуацію. Остапе, як оцінюють серйозність кібератаки американські експерти? Знаєш, тут в них не виникає ніяких сумнівів, принаймні в тих експертів, з якими спілкувався «Голос Америки», вони вважають, що, скоріш за все, таки дійсно Росія стоїть за
цією кібератакою, і що її слід сприймати не окремо, а розглядати в ширшому контексті цих погроз, занепокоєнь щодо можливого нового вторгнення. Також експерти говорять, що таким чином, можливо, Росія хоче продемонструвати якусь свою силу, залякати Україну чи західних союзників і ще раз показати, що ось ми нікуди не діваємось, і можлива загроза ще з цього боку. Давай послухаємо, що говорять американські аналітики з цього приводу в коментарі «Голосу Америки». Це також символічна демонстрація сили на додачу до створеного будь-якого безпосереднього хаосу. І новини про це опинилися на першій сторінці «Нью-Йорк Таймс». Це свого роду виставлення на передній план російського інструменту, який, ймовірно, будуть використовувати із все більшою інтенсивністю у найближчі тижні. Остапе, у Білому домі говорять, що російські агенти впливу вже просувають дезінформацію у соцмедіа, яку можуть використати для виправдання вторгнення. Про що саме йдеться? Так, Юлі, це нова інформація, яку ми почули, однак тактика новою зовсім не є. В Білому домі кажуть, що бачили це вже раніше, Росія вдавалася до цього багато разів. Однак зараз кажуть, що бачать вони 3500 дописів у день, а це на 200% зросла інтенсивність в порівнянні з минулим місяцем, якщо говорити з грудня і листопада. Кажуть, що ці повідомлення націлені як на українську, так і на російську аудиторію. На українську аудиторію хочуть посіяти вкиди, дестабілізацію, а в російській аудиторії підняти патріотизм, як каже в Білому домі, і заохотити підтримку можливого нового вторгнення Росії в Україну. Юлю, будемо дивитися, що буде говорити з цього приводу далі тут. Так, дякую, Остапе. На зв'язку із капітолійського пауербу був мій колега Остап Яриш. Ймовірність таких кібератак від Росії – одна з причин, чому США намагаються підтримати Україну у кіберпросторі, заявила в інтерв'ю мені цього ранку сенаторка-демократка Джин Шагін. Вона також зазначила, що законодавцям варто розглянути, чи може потужніша кібератака теж бути приводом для запровадження історичних санкцій, які обіцяють США Росії у разі вторгнення. І ми, і українці очікували, що Росія спробує піти на щось таке. Ми досі не знаємо, що стало причиною кібератаки. Але ми знаємо, що історично, коли Росія хоче нашкодити, то вони атакують кіберпотужності іншої держави. Тому це не дивує. І ми можемо побачити ще більше таких речей. Це одна з причин, чому Сполучені Штати намагаються надати Україні підтримку у кіберпросторі. Ми маємо розглянути це питання і подумати, чи потужна кібератака, яка має потенціал обернутися руйнівними наслідками для України, може теж бути причиною для запровадження санкцій, про які ми говоримо. Сенаторка Шагін непокоїться, що Росія може використати відсутність прориву на безпекових переговорах у Європі цього тижня як привід для вторгнення. Але Захід має чітко дати зрозуміти Путіну, що це неприйнятно. Саме неприйнятні вимоги Росії про так звані безпекові гарантії і є головною причиною відсутності зрушень після зустрічі у Женеві, Брюсселі і Відні. Про те, як тривав тиждень перемовин і чим він завершився, підсумує Катерина Лісунова. Після зустрічі США, НАТО та ОБСЄ із Росією сторони залишились на своїх позиціях. Зокрема, країни-члени НАТО та ОБСЄ відкинули вимоги Росії, як такі, що суперечать базовим принципам свободи вибору для кожної держави. All allies are united. Усі союзники об'єднані за основним принципом, що кожна нація має право обирати свій власний шлях. Це закріплено у багатьох фундаментальних документах. Документах, які є основою європейської безпеки. І, звичайно, Росія не має права вето щодо вступу України в НАТО. Росія – це потужна держава. Те, що вони відчувають загрозу від меншої України, демократії, яка розвивається, відверто кажучи, важко зрозуміти. Навіщо їм 100 тисяч військових на кордоні? Натомість представник російського МЗС заявив, що НАТО реалізує політику стримування Росії, яка загрожує Москві. У 1997-му у двері НАТО стукала лише одна країна, яка має спільний кордон з Росією – це Польща. Сьогодні багато країн приєдналися до НАТО. Їхні території використовують для проєктування сили у напрямку Росії. Це серйозно погіршує нашу безпеку і створює для нас неприйнятні ризики. У грудні минулого року Росія оприлюднила текст угоди про гарантування безпеки, де вимагає заборонити членство в НАТО для України та інших пострадянських держав, а також припинити військову співпрацю США та інших членів НАТО із цими державами і вивести війська із території так званих нових членів НАТО – країн, які долучились до блоку після розпаду СРСР, зокрема Польщі та країн Балтії.